Олександр Звірєв показує нову автівку, в якій тепер буде полювати на шахідів. Він служить на Сумщині, звідки знову частіше залітають смертельні безпілотники. Приватний підприємець до 24 лютого, а тепер військовий, захищає північ країни у складі мобільної групи ППО. Ми з самого спочатку були мобільною групою, а потім нам, от благодаря тому, що ми були мобільні, нам дали завдання займатися на збиття усіх негарних літаків усіх. Таких мобільних груп на північному напрямку більше 150. Ефективність їхньої роботи вражає. Усі 35 шахедів, що летіли в Україну 8 травня, були знищені. Навіть попри те, що ворог змінив тактику. Запускає безпілотники вночі. Появилися ці кулемети з турелями, появилися прожектора. Появилися, ну, воно вже давно у нас ці самі тепловики у нас теж є. Є прожектор, сам ще раз кажу. І є командир, який дає навігацію нам на комп'ютері. Все дуже чітко видно, звідки вони летять, як вони летять. Шахет, Зала, Орлан – це ударні та розвідувальні безпілотники, які регулярно збивають наші військові. Наприкінці квітня Путін наказав запустити виробництво дронів у Росії. Ось так вже випущені Росією безпілотники виглядають зблизька. На машині знаходиться ППЛА іранського виробництва типу Шахід-136. Дрон «Камікадзе» всім відомий, являється дроном «Камікадзе» єдиноразового використання. На собі несе вибухівку вагою до 40 кілограмів. Решта безпілотних літальних апаратів призначені сугубо для ведення розвідки. Аби краще полювати за такими цілями, сьогодні наші військові з ППО отримали нові всюдохідні автівки, обладнані кулеметами. Вони працюватимуть на Сумському та Київському напрямках. Нам відомі місця, на які зосереджуються ці шахеди, і ті аеродроми, і ті місця, з яких здійснюється взльот цих шахедів і подальше приміщення, намагання уразити цілі на територію України. За даними розвідки, противник постійно поповнює свої запаси шахедів, і ми свідомі того, що нам необхідно зміцнювати нашу систему протиповітряної оборони, чим ми і займаємося. Свої успіхи у збитті шахедів наші воїни пояснюють потужною військовою допомогою і набутим досвідом за час війни. І обіцяють, українці можуть спати спокійно, поки вони на варті неба. Юлія Горбень, Олександр Чесноков, Укрінформ.